по-своєму. Хто за? Проти? Утримався? Прийнято єдиноголосно. Одноголосно. Дякую, тоді передаю мікрофон в руки Олега Володимировича. Шановні присутні, члени Ради, дозвольте відкрити засідання Ради, яке у відповідності до пункту 3.9 положення про спеціалізовану вчену Раду та пункту 22 порядку присудження наукових ступеней МОН України є правомочним. До вашої уваги пропонується захист дисертації ГОНТИ Вікторії Сергіївни «Графічні технології і засоби розвитку просторової уяви», представлено на здобуття наукового ступеня кандидата технічних наук за спеціальністю 05-01-01 «Прикладна геометрія, інженерна графіка». Робота виконана на кафедрі архітектурних конструкцій Київського національного університету будівництва архітектури МОН України, міста Київ. Науковий керівник, доктор технічних наук, професор Плоский Віталій Олексійович, присутній. Офіційні опоненти, доктор технічних наук, професор Юрчук Володимир Петрович, Національний технічний університет України, Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського, міста Київ, МОН України, професор кафедри нарисної геометрії, інженерної та комп'ютерної графіки, присутній. Кандидат технічних наук, доцент Усенко Валерій Григорович, Полтавський національний технічний університет імені Юрія Кондратюка, міста Полтава, МОН України, доцент кафедри нарисної геометрії та України, присутній. Для оголошення об'єктивних даних слово надається вченому секретарю Ради Бондар Олені Анатоліївні. Дякую. Гонта Вікторія Сергіївна народилася 25 грудня 1991 року в селі Нобель Зарічненського району Рівненської області України. Освіта вища, закінчила в 2008 році Київський національний університет будівництва та архітектури, отримавши повну вищу освіту за спеціальністю професійна освіта та комп'ютерні технології. З січня 2012 по листопад 2013 року працює вчителем інформатики у ліцеї інформаційних технологій номер 79 міста Київ. Після закінчення університету вступила до аспірантури при кафедрі архітектурних конструкцій на спеціальності 05-01-01 «Прикладна геометрія, інженерна графіка». Науковим керівником призначено доктора технічних наук, професора, проектора з наукової роботи Плоского Віталія Олексійовича. 2013 року по 16-й рік аспірант денної форми навчання на тій же кафедрі. З листопада 13-го року по грудень 16-го року працює вчителем інформатики за сумісництвом у ліцеї інформаційних технологій номер 79 міста Київ. З травня 2019 року по теперішній час асистент кафедри архітектурних конструкцій Київського національного університету будівництва та архітектури. Здобувачем складено наступні кандидатські іспити: філософія відмінно, іноземна мова англійська відмінно, спеціальність прикладна геометрія, інженерна графіка добре, додатковий іспит з технічної естетики відмінно. За темою дисертації опубліковано 12 робіт. 9 статей відносяться до основних публікацій, з них 3 у міжнародних поданнях та виданнях, що входять до наукометричних баз, 6 у міжвузівських та вузівських збірниках наукових праць, затверджених МОН Україною як фахово. Авторефрат розіслано з років встановлення МОН України. Оголошення про захист дисертації надруковано в виданні МОН України «Освіта України. Спеціальний випуск номер 8 за 2019 рік». Всі матеріали попередньої експертизи свідчать про відповідність дисертаційної роботи Гонти Вікторії Сергіївни в порядку присудження наукових ступенів. Дякую. Так, дякую. Чи є питання до секретаря? Немає. Слово для доповіді надається дисертантові Гонті Вікторії Сергіївні. Будь ласка, 20 хвилин. Доброго дня, шановний головуючий, члени спеціалізованої вченої ради, всі присутні. Дозвольте ознайомити вас з результатами дисертаційного дослідження на тему «Графічні технологічні засоби розвитку просторової уяви». Науковий керівник Плоский Віталій Олексійович. Необхідність дослідження графічних технологічних засобів розвитку просторової уяви є важливою проблемою, що впливає на рівень якості просторових знань особистості. Тому детальний розгляд складових елементів просторової уяви та створення навчально-оцінювальної бази з урахуванням подальшим усуненням всіх виявлених прогалин відіграє важливу роль у подальшому розвиненні графічних технологічних засобів розвитку просторової уяви. Мета роботи полягає у створенні графічно-технологічного засобу розвитку просторової уяви на основі системного дослідження факторів формування просторової уяви та технологічних особливостей тестів. Завдання дослідження представлені на слайді. Об'єкт дослідження – просторова уява та графічні технологічні засоби її розвитку. Предмет дослідження – графічно-технологічний процес навчання та перевірки просторових знань. Наукова новизна одержаних результатів представлена на слайді.
Зміст дисертації складається з 4 розділів та підрозділів. Детальніше на слайді. У першому розділі «Огляд технологічних засобів розвитку просторової уяви» виконано аналіз історичного розвитку загальної концепції просторового інтелекту. Досліджено три фази розвитку просторового інтелекту, з яких було виокремлено просторову уяву у факторній фазі. Методологічною основою роботи є роботи психолого-педагогічних аспектів графічної підготовки та методики формування просторових уявлень студентів, такі роботи як Ананєва, Брушлинського, Гаврова, Делингера, Кабанової, Меллер, Ломова, Якіменської, Юрчука. Вдосконаленню графічної підготовки учнів присвячені праці Дембинського, Кулікової, Кузьменка, Преображенської, Ткаченка та інших. Значна увага була звернена на Mental Rotation Test, авторами якого були Жаклін Шепард та Роджер Менслер, зміст якого полягає у виявленні правильних варіантів наочних зображень об'єкта, які відповідають еталону. Еміко Цуцумі та Цукер у своїх дослідженнях та розробках звертали увагу на декомпозицію об'єкта та аналіз його структурних елементів. Інноваційні дослідження в галузі геометрії просторових здібностей та комп'ютерної графіки широко розглядається у роботах Гюнтера Мариша. Типологічне впорядкування існуючих та можливих методів розвитку просторової уяви розділено на 5 ієрархічних типів, починаючи із самого простого тесту, він може виглядати на папері, закінчуючи сучасним 3D-моделюванням. Аналіз питань вивчення, формулювання, діагностики просторового мислення та просторової уяви показав, що єдиного визначення просторової уяви не існує. Тому ми розглядаємо просторову уяву з технологічної та графічної точок зору, надавши таке визначення. Просторова уява – це комплекс понять, що означають розумові та логічні дії, які забезпечують створення просторових образів, оперування ними та аналіз їх просторових властивостей з можливістю внесення змін. Тому при формуванні і розвитку просторової уяви потрібен комплексний підхід, аналітичний огляд та типологічне впорядкування існуючих методів розвитку просторової уяви. За змістом, графічні методи розвитку просторової уяви можна віднести до однієї із 5 категорій. Це проекційні операції на геометричному об'єкті в цілому, нижче представлені яскраві види тестів в них. Далі – декомпозиція об'єкта та або аналіз його структурних елементів, аналіз типологічних особливостей об'єкта, методи безпосереднього тренування зорової пам'яті та синтез об'єкта з множин можливих елементів. Визначені категорії було покладено в основу рівнів розвитку просторової уяви, котрі можна розділити на низький рівень, середній рівень, вище середнього та високий рівень розвитку просторової уяви. Необхідність вдосконалення системи розвитку просторової уяви використанням та виконанням на практиці умінь і навичок розвитку графічних просторових задач середнього та високого рівнів складності. Тому актуальним є питання створення структурно-функціональної моделі розвитку просторової уяви, яка дозволить визначити функції та вдосконалити методи 5 основних блоків процесу навчання. Перший – це цільовий блок, далі – змістовний блок, діяльнісний блок, контрольний блок та останній – результативний блок. З метою перевірки ефективності даної моделі було проведено статистичний аналіз розвитку просторової уяви на уроках інформатики в 10 класі по темі «Побудова геометричних фігур у просторі методами програмування» в ліцеї інформаційних технологій номер 79 міста Києва. Результати засвідчили ефективність запропонованої структурно-функціональної моделі розвитку просторової уяви як суб'єкту професійної діяльності. Однак слід зазначити, що все ж таки цю модель потрібно перевірити зі сторони спеціалістів. У другому розділі «Фактори формування просторової уяви та типологічної особливості тестів» здійснені дослідження психофізіологічних властивостей, які формують сам процес просторової уяви. Такими властивостями є здібності, пам'ять, увага, мислення, логіка, уява та сприйняття. На основі досліджених різновидів структур тестів розвитку просторової уяви визначено основні критерії та складові тестів. Такими є
змістовна ознака тестування, технологічна основа тестування, семантична форма тестування, когнітивні здібності тесту та структурні елементи тесту. Проаналізувавши вибірку тестів розвитку просторової уяви, були виявлені вибірку з 34 тестів розвитку просторової уяви, були виявлені потенційно можливі невраховані складові елементи тестів. Даний аналіз підводить до проблеми пошуку алгоритмів з пропорційним поділом критеріїв тестів розвитку просторової уяви на сукупності. Детальний аналіз попередньо вказаних тестів виявив, що використання алгоритмізаційної структури тестів розвитку просторової уяви розглянуто лише у двох видах алгоритмів – алгоритм лінійний та алгоритм розгалуження повної форми, які не в змозі використовувати додаткові функції перевірки та синтезу результатів тестування. Сформульовано комбінований алгоритм тестів розвитку просторової уяви, основою якого є чотири види алгоритмів – використання широкого різновиду графічних просторових задач та додаткових елементів тестування. У третьому розділі «Функціональні обмеження в реалізації графічних технологічних технологій розвитку просторової уяви» виконано комплексне дослідження основних функціональних обмежень при впровадженні графічних технологій розвитку просторової уяви. Зробивши аналіз існуючих проблем та зібраних даних на основі попередньо досліджених тестів розвитку просторової уяви, було створено два варіанти тесту. Варіант 1 розроблено за схемою попередньо вказаного комбінованого алгоритму тесту розвитку просторової уяви, він зображений на слайді, та варіант 2 він створений без логічної послідовності розставлених завдань. Загальна кількість питань у кожному тесті 9, максимальний час на виконання тесту – 12 хвилин. У дослідженні взяли участь 100 учасників різних професій віком від 21 до 55 років. З них 50% чоловіків, 50% жінок. Вони проходили тестування обох видів тестів без використання чинників, котрі би могли зашкодити, наприклад, шум, темрява, збуджений стан або щось інше. При розгляді отриманих результатів тестів тесту 1 та тесту 2 можна дійти висновку, що у досліді виявлена позитивна динаміка рівня розвитку просторової уяви у варіанті номер 1, де за основу використовувався наш запропонований комбінований алгоритм. Після проходження обох тестів проводилось опитування експериментуючих, в котрому було визначено, що логічна постановка задач полегшує проходження тесту. А за даними результатами, приведеними у таблиці, це ще й скорочує час на виконання тесту без втрати якості відповіді. Також розглянуто вплив індивідуальних особливостей пам'яті і на просторові здібності з врахуванням шкали часу. Це дозволяє детально вивчити недоліки та переваги запропонованого комбінованого алгоритму тесту розвитку просторової уяви і заздалегідь виявити та усунути всі проблемні структурні елементи. Також розглянути вплив вікових характеристик на просторові здібності, зв'язок профільного спрямування та на інтелектуальний тип. Аналізуючи перелік психологічно-інформаційних процесів, можна визначити їх місце і роль у інформаційному ланцюгу передачі інформації та їх взаємовплив на вдосконалення рівня розвитку просторової уяви. Однак, щоб знайти головну проблему швидкого та ефективного засвоєння навичок просторової уяви, необхідно виділити головні негативні чинники, які впливають на ефективну їх роботу інформаційних процесів. Такими чинниками є цільові обмеження. У роботі запропоновано також деякі способи їх усунення. Такими цільовими обмеженнями може бути функція часу, вік, профільне спрямування, характер інформації, психоемоційний розвиток, обмежені можливості та хронічні інтоксикації. У четвертому розділі «Організація дослідно-експериментальної роботи та її практичні результати» розглянуто конкретні приклади реалізації роботи, а також обґрунтовано застосування створеного навчально-оцінювального курсу. У роботі запропоновані деякі види вдосконалення тестових завдань та визначено їх головні фактори та критерії.
Проаналізувавши результативні пропозиції щодо покращення тестів розвитку просторової уяви, можна відзначити, що необхідним кроком у створенні тестів є їх розділення на 4 основні типи. Це тип перший тест швидкості, тест просторової потужності та тест результативності. Останній тест, він поки що тільки на розробленому етапі, це тест для абітурієнтів КНУБа. На даному сайті пропонується фрагмент схеми формування оцінки просторових здібностей абітурієнтів КНУБ з подальшою обробкою отриманої інформації та створенням рекомендацій. Однак слід зазначити, що дана схема ще не до кінця опрацьована, однак вже має цікаві ідеї та зі створення, та починаючи зі створення, закінчуючи впровадження. Так, це детально схема. На основі виконаних досліджень створено, протестовано та впроваджено навчально-оцінювальний курс «Простір.UA» на базі системи дистанційного навчання Moodle. Графічний метод тестування розвитку просторової уяви складається із трьох тестів, котрі відрізняються між собою складністю завдань, їх видами, різновидом використання графічних моделей. Кожен тест, як правило, складається з різних груп завдань, які стосуються різних факторів просторового інтелекту, проявів індивідуальних просторових якостей, типом графічного подання завдань та різними часовими обмеженнями. Наповнення банку тестових завдань проводиться шляхом використання різних просторових задач із загальновідомих тестів. Основну увагу приділено завданням тестування трьохвимірних тестів, тесту просторового обертання, тесту на диференційну здатність та тесту просторової орієнтації. Просторові завдання таких тестів використовують велику кількість різновидів геометричних моделей та графічних представлень. Визначено та опрацьовано основні модулі такого типу. Це візуалізація, просторова візуалізація, ілюстрація, просторовий зв'язок, просторове обертання, просторова ротація, просторова орієнтація. Також використано завдання з книги Гюнтера Мареша та Клауса Шайбера «Практичні та структуровані вправи для тренування геометрії та вашої просторової здатності». Проведено ретельне дослідження курсу «Простір.UA» тест швидкості з використанням комбінованого алгоритму тесту розвитку просторової уяви та врахуванням деяких обмежень, часової шкали, таких як часова шкала та вік, який проводився в електронному вигляді. Результати співставлено з тестуванням класичної форми на папері. У дослідження прийняли участь 50 осіб, 42 учні та 8 викладачів ліцею інформаційних технологій номер 79, котрі були розділені на дві групи. Кореляційний аналіз тесту показав, що критерієм, якого виступає поєднання з методики контрастних груп, при цьому в якості критерію виступає різниця об'єму викладеного матеріалу та їхніх форм подання. Результати дослідження підтвердили ефективність використання створеного графічного просторового курсу. Під час дослідження роботи дистанційного навчально-оцінювального курсу «Простір.UA» визначені деякі недоліки в тестах розвитку просторової уяви та знайдено можливі варіанти покращення структури тестування. Одним з головних недоліків або прогалин виявилась різна форма презентації графічної складової завдання. Тому було проведено опитування та міні-тестування, яка з форм подання графічної інформації є найбільш прийнятною та зрозумілою для пересічних громадян різного фаху та віку. Приклад завдання з міні-тесту, можете бачити на слайді, з різним поданням інформації. Результати, розміщені в таблиці, показали, що найменше помилок було зроблено в кубічній традиційній моделі та традиційній моделі з використанням тіней, за якими слідувала модель з кольоровими блоками. Більшість помилок було та додаткових запитань було допущено в реалістичній моделі. Тому можна констатувати той факт, що графічне подання інформації в завданні впливає на час, необхідний для проведення тесту та розумові здібності тестуючого. Зараз пропоную переглянути відеофрагмент самого просторового курсу і як проводиться тест. Не заперечуєте? Потрібно, він не є у вільному доступі, обов'язково вхід потрібен мати логін і пароль. Я швиденько перелисну. Отак виглядає головна сторінка сайту, можна обрати мову, я трошки перемотаю. О!
Вибачте. Зараз. Жду. Так, секундочку. Так, вводиться логін і пароль. Видно? Далі так виглядає головна сторінка сайту. Обирається один із трьох тестів, наприклад, тест результативності. Пропонується почати спробу тестування. Після цього показується тут саме завдання всередині, з правої сторони кількість завдань, на якому саме завданню ви зупинилися. Час, який потребується на виконання завдання, він є лімітований в кожному тесті, окремий час. Ну, я, мабуть, пролисну всі запитання, так, по швидесенькому. Вони дуже різні. Кожне завдання відповідає своїм характеристикам. Різне виконання, але все описане. Після цього запитується, чи ви підтверджуєте всі свої відповіді. Якщо підтверджуєте, виходить на екран ваші результати, які оцінка і відгук. Якщо ви по рівнях низький рівень, середній, вище середнього чи високий рівень. Якщо ваш рівень не високий, або нижче середнього, або середній, пропонується додатково пройти ще один тест, який трошки нижчого рівня, який вам дозволить трошки розвинути свій рівень розвитку просторової уяви. Ви натискаєте на саме посилання і переходите автоматично вже на інший тест. Тим самим трошки підвищити свій рівень просторової уяви. Так, і, мабуть, зараз секунду. До висновків, так? Загальні висновки по роботі розміщені на слайді. Загалом запропонований дистанційний... Шановні члени, потрібно зачитувати? Ні, я не буду. Ні, не потрібно. Я ще... Загалом запропонований дистанційний навчально-оцінювальний курс «Простір UA» є цікавим, наочним, сучасним та зручним у використанні для починаючих від учнів, закінчуючи кваліфікованими спеціалістами. Курс дозволяє інформативно демонструвати графічне представлення результатів для перевірки та розвитку просторових знань тестуючих. Він може стати основою для в різних галузях. Дякую за увагу. Дякую. Чи є питання до доповідача? Будь ласка, професор Валерій. Можна задати питання. От скажімо, тренування спецназу, тренування льотчиків, як військових, так і цивільних, в тренажерах все це, мабуть, заложено, тому що кожен з них повинен орієнтуватися у просторі. Ви вивчали? Поглиблено не вивчали, але все ж таки трохи торкалися різних сфер діяльності цієї роботи. Тому, на жаль, не всі можуть відразу почати тренуватися на різних тренажерах. В різних університетах немає змоги навіть надати можливість з першого курсу почати тим самим льотчикам щось. Я це розумію. Ну, скажімо, те, що ви розробили, чи може бути елементами вставлена для такого навчання от цих категорій, скажімо, тих же літунів, як військових, так і цивільних, може так, бути може вставлена. Бути, абсолютно може. І навчання спецназа. Там теж спецназ теж повинен орієнтуватися у просторі. Це життя. Цим ще якщо не займалися, але ідея цікава, дякую. Ну, якщо можна туди вставити, то ті тренажери будуть краще, ніж вони існують на цей час. Дуже дякую. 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 Будь ласка, ще питання. Будь ласка, професор Кащенко. Вікторія Сергіївна, так. Зважаючи на те, що ми знаходимося в сфері прикладної геометрії, скажіть, будь ласка, яка роль в моделі уяви серед
понять маса, силует, контур, колір належить просторовій уяві якраз геометричні показники форми. Кожна з, якщо я не справлю, зрозуміло трохи запитання, вибачте, але... Давайте я уточню. Значить, ми не сприймаємо окремо геометрію як жива істота, а ми сприймаємо в комплексі всьому. Значить, це маса, колір, фактура і форма, яку ми можемо формалізувати геометрією просторовою, то яка роль цього каркасу геометричного в загальному об'єкті сприйняття, перетворення і уяви? Саме на цьому і базуються абсолютно всі завдання цих тестів. Тому що ми не можемо зробити завдання любе без того ж самого кольору, без ротації, обертання, без якоїсь оболонки або текстури на самих об'єктах і елементах. На цьому базується все. Ні, трошки не так. Тобто, ну, в якій ієрархічній послідовності ви пояснили, де знаходиться геометрія, а де загальна пляма об'єкта? Ну, це можна розглядати з різної точки зору. Я рахую, що геометрія тут є як під основою. Наскільки вона важлива? Та на 100%. Ну, не зовсім. Та головна, так. Ну, всі інші вже є додатковими спеціальними допоміжними елементами. Далі. Можна ще питання? Дивіться, є поняття споглядання, є відтворення зображень у людини по пам'яті, є уява. Але уява – це не обов'язково зеркальне відображення того, що людина бачила. Вона створює в уяві інші, навіть нереальні об'єкти. Так. Тому просторова уява чого? Про що ми говоримо? Ми розвиваємо, як? Цей комплекс, він предназначений не... Я не про комплекс, про об'єкт дослідження. Про об'єкт сам дослідження самого. Було за мету, поставлено за мету, розробити спеціальний комплекс, який розвиває просторову уяву всіх сфер. Тому в нас немає такого поняття, яке, що ми можемо або дати завдання на відтворення, або завдання на видумку чогось. У нас є головна мета розвивати в дітей, в студентів абсолютно всі види уяви, які можливі. Якщо буде задача стояти розвинути, наприклад, лише відтворюючу базу, тоді будуть завдання відтворюючого характеру. Щось побачили, нам потрібно це відтворити. В даному комплексі ми зробили абсолютно всі види уяви, ми маємо їх розвивати, тому що вони працюють комплексно, одна без одної працювати не можна. Немає такої професії, мабуть, яка повинна лише тільки одне щось робити. Зазвичай це базується на комплексі роботи. Ну, наприклад, наскільки я зрозумів, йдеться про уяву щодо всіляких матеріальних об'єктів. А якщо це процес? На жаль, процеси ще не досліджували. Це трошки не наша галузь. Виходить за межі нашого дисертаційного дослідження. І останнє. Знайомі ви з роботами Ломова, Мітькіна, Сомова старшого, Сомова молодшого? На жаль, ні, вибачте. Ці роботи мною не опрацьовані. Скажіть, будь ласка, як ви розумієте поняття графічна технологія, яку графічну технологію ви розвивали у своїй роботі? Графічні технології... Вам себе визначення, взагалі визначення графічної технології є дуже багато. Ми розвиваємо графічну технологію, направлену саме на просторову уяву. За допомогою цього ми використовуємо комплекс, щоб люди не лише на листочку розв'язували завдання, щоб вони мали змогу бачити ці завдання в більш широкому спектрі. Ми використовуємо той самий колір, використовуємо різні перспективи, з якої сторони ми можемо бачити одну і ту саму картинку. На жаль, на папері цього
ми не можемо зробити. А от використовуючи комплекс технологічну платформу, наприклад, на даному прикладі сайт, ми можемо це зробити і дослідити, і використовувати. Дякую. Будь ласка, у кого ще питання? Сергій Федорович, професор Полипака. Скажіть, будь ласка, у вас у меті сказано, що в розробці графічних технологічних засобів розвитку просторової уяви на основі системного дослідження факторів формування просторової уяви. От якби не було слова системного, що змінилося? Що ви вкладаєте у це поняття, що системне дослідження? До нас не було взагалі розглянуто просторову уяву, тобто тестів розвитку просторової уяви і по категоріях їх розділено. Ми взяли всі тести, які є, існують. І комплексно кожен почали перевіряти. Що сам, я зараз покажу табличку, якщо ви заперечуєте. А де ви брали оці тести? Зараз. 34 тести, які існують, які ми змогли дістати, які були безкоштовні і які не завжди були безкоштовні. Ми змогли їх дістати. Зараз хвилинку. Воно не показує. Вибачте, апаратура підводить. Зараз я вам скажу сторінку. Сторіночка 8. Там є велика таблиця. І на цій, в цій таблиці використано всі 34 тести, які це ми змогли. Яка 8. Так. Всі ці тести, які ми змогли знайти, ми поділили, ми знайшли всі критерії, які відносяться до тих тестів. Ого, тут вас... Так, так, і кожен був розглянутий дуже детально, дуже ущільнено. І через це в нас і виходить, що комплексна робота, зрозуміло. Дуже довго. Але ж якщо якусь галочки одної не стане, то ніби як нічого так, не зміниться. Так, якщо є галочка, значить саме оцей критерій є в цьому тесті. Якщо немає нічого, він може бути, але не використаний. Якщо мінус, значить використаний не може взагалі бути. Зрозуміло. Я відповіла на ваше запитання. Дякую. Можна ще? Дякую, будь ласка, професор Кращенко, другий круг для закріплення. Ви з базовою теорією формування образів гельштальт психологією? Формування з базової теорії? Мабуть, ні. Якщо починати з базової теорії, то це починати із самих елементів пам'яті. Звідки вони, ну, якщо починати з цього. Яка саме пам'ять застосовувалась, давайте, яка використовується? Я уточню. Значить, є така базова теорія гельштальт-психологія, від якої відштовхуються у всіх поняттях формування образів, уяви, пам'яті і всього іншого. Чи існує зв'язок у вас вашої роботи? Так, звичайно. Ми все це використовували. Уяву, кожен тест ми перевіряли на можливість цього. Чи працює уява, наприклад, саме в цьому тесті. Чи потрібно мислити, якщо там наступне, якщо одне завдання зв'язане з іншим завданням. Чи потрібні якісь там в цій, зв'язки. В цій теорії є така дискусія, як відбувається все сприйняття і створення уяви комплексно чи по частинам? От ви як вважаєте? Комплексно. Все комплексно. Добре, дякую. Так, дякую. Ще питання, будь ласка. Немає. Так? Все. Дякую, Вікторія Сергійовна. Будь ласка, сідайте. Слово надається науковому керівнику, доктору технічних наук, професору Плоскому Віталію Олексійовичу для відзива керівника. Шановні колеги, тут робота виглядає дещо нетрадиційно для формату нашої ради і нашої спеціальності, але ця нетрадиційність визначена певною деформацією, скажімо так, складових частин спеціальності 05-01-01.
99% робіт за спеціальністю – це роботи з прикладної геометрії, з геометричного моделювання. А от друга складова, два стовпа, на яких стоїть спеціальність, тобто моделювання і передача, подача інформації, і технології передачі інформації, тобто графічні технології, і у нас вже ця спеціалізація в університеті саме так і прописана, і звучить через відділ аспірантури. Це прикладна геометрія та графічні технології. Тобто ми просто зберігаємо в авторефератах і в міністерських документах формат старий ще назви. Так от, друга частина, ми всі це знаємо чудово, якось ну, неприкаяно лишається до сих пір. І вона не заповнена, вона не заслужена, не заповнена, скажімо так, і не заповнена з методологічної точки зору науковим змістом, скажімо так. Тобто не визначена до кінця структура наукового змісту, графічні технології. Немає, скажімо, чітких напрямків, не визначено до сих пір, розвитку, куди рухатись і так далі. Тому з оцієї глобальної точки зору мені уявлялась постановка такої роботи актуальної взагалі, в большому, то що називається, так? З глобальної точки зору. З точки зору предметної, тобто змісту самої роботи, постановки конкретно, це важлива проблема, якою займаються в навчальному процесі. Вперше ми почули про МРТ, МСТ тести, які привезли Кінджіро Сузукі і Цуцумі, показували в 2002 році на конференції. Mental Rotation Test, Mental Cutting Test, тобто значна частина матеріалу роботи з студентами, з школярами і студентами в тій же Японії, як вони продемонстрували. Там не було курсу креслення в нашому розумінні шкільному, як це було з Радянського Союзу. Там існує курс сучасні графічні технології, якої складовою частиною обов'язковою є якраз тренування просторових здібностей. У нас в школах співати вчать, вчити простір не вчать. Це ненормально. Кого ми отримуємо на перший курс, ми всі знаємо. Тому, в принципі, оця задачка, яка пов'язана з морфологічним анатоміруванням тестів просторової уяви, визначенням їх типологічних ознак, тобто розробка системних принципів дослідження, оця якраз системність, про яку запитували, тут і є. Вона також уявляється актуальною, потрібною і розвиває ті матеріали, які ми бачимо, надходять до нас інформації від наших колег за кордону в тому числі. Тобто це, з моєї точки зору і з точки зору здобувача, важлива проблема, і тому вона за це взялася. Причому тут, як кажуть, співпали зірки за професійно-освітнім спрямуванням. Вона наполовину айтішник, наполовину педагог. Вона має доступ до аудиторії, має з ким працювати, тестувати свої, скажімо, результати. І з моєї точки зору якраз це і вдалося. Тобто отакі дві, скажімо, фундаментальні речі, які спонукали до, скажімо, до роботи над цим напрямком, над цією темою. От. Ну і з моєї точки зору Вікторія Сергіївна, вона дуже здібна людина, сприймає і роботу, і світ взагалі з оптимізмом з великим. Скажімо, ви самі бачите, як вона реагує, як вона відповідає на запитання і так далі. З нею приємно було дуже співпрацювати мені як науковому керівнику. Я думаю, що в неї є перспективи і подальшому. Тим більше, що тема вона ще далеко не вичерпана, тут треба працювати ще далі. Дякую. Так, спасибо. Чи є питання до керівника? Немає. Будь ласка, сідайте. Так. Слово надається секретарю для оголошення рішення засідання кафедри архітектурних конструкцій Київського національного університету будівництва архітектури доктору економічних наук професору Бондар Олені Анатолійовні. Дякую. З прийняттям на захист дисертаційну роботу Бондар Вікторії Сергіївни було розглянуто 20 березня 2019 року на розширеному засіданні кафедри архітектурних конструкцій Київського національного університету будівництва та архітектури, де було заслухано доповідь про основні положення кандидатської дисертації. В результаті обговорення було відзначення актуальність теми дослідження, наукового
можна визнати практично значимість одержаних результатів. Виразено особистий внесок здобувача. Дисертацію рекомендовано до захисту в спеціалізованій вченій раді Д26-05606 при Київському національному університеті будівництва та архітектури за спеціальності 05-01-01 прикладна геометрія інженерна графіка. На засіданні спецради відповідно до положення про спецраду було обрано експертну комісію у складі доктора технічних наук, професора наукового керівника кафедри нарисної геометрії, декана фізико-математичного факультету Національного технічного університету Київський політехнічний інститут імені Сікорського Ваніна Володимира Володимировича, доктора технічних наук, професора, завідувача кафедри прикладної математики та комп'ютерних технологій Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького Найдіша Андрія Володимировича та доктора технічних наук, професора, професора кафедри дизайну архітектурного середовища Київського національного університету будівництва та архітектури Сазонова Костянтина Олександровича. Є позитивне рішення комісії. Висновку рекомендовано затвердити офіційними опонентами по дисертації Гонти Вікторії Сергіївни на тему графічні технології, гічні засоби розвитку просторової уяви наступних фахівців: доктора технічних наук, професора Юрчука Володимира Петровича, професора кафедри нарисної геометрії, інженерної та комп'ютерної графіки Київського національного технічного університету України, Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського, місто Київ, та кандидата технічних наук, доцента Усенка Валерія Григоровича, доцента кафедри нарисної геометрії та графіки Полтавського національного технічного університету імені Кондратюка. Висновок комісії затверджений засіданням спеціалізованої вченої ради від 4 липня 2019 року. На автор реферат дисертації Гонти Вікторії Сергіївни надійшло 13 відгуків. Від завідувача кафедри інженерної та комп'ютерної графіки Харківського національного автомобільно-дорожнього університету доктора технічних наук професора Чернікова. Відгук позитивний, зауваження. Бажано було б навести виявлені обмеження в реалізації сучасних технологій розвитку просторової уяви та запропоновані способи її усунення. Також в авторефераті зустрічаються не дуже вдалі вирази: важкі завдання, краще складні, різного рівня тяжкості, кращі складності тощо та друкарські хиби. Від професора кафедри нарисної геометрії, інженерної та комп'ютерної графіки Національного технічного університету Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського, доктора технічних наук професора Гумен. Відгук позитивний, зауваження. На мій погляд, автором наведено недостатньо прикладів тестів розвитку просторової уяви з урахуванням технологічних ознак та когнітивних здібностей, але це, очевидно, зумовило обмеженим обсягом автореферату. Від професора кафедри проєктного навчання в інформаційних технологіях Одеського національного політехнічного університету, доктора технічних наук Остенка. Відгук позитивний, зауваження. В автореферації не вистачає пояснень причин неможливості реалізації всіх видів просторових завдань, розроблених автором комбінаторному алгоритму. Від завідувача кафедри математики та фізики Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького, доктора технічних наук професора Верещаги. Відгук позитивний, зауваження. За аналізом змісту автореферата робота є нагальною і, на наш погляд, її результати потребували б більш широкої апробації. Бажано було б зробити хоча б одну доповідь на міжнародній конференції «Сучасні проблеми геометричного моделювання міста Мелітополь». Від доцента кафедри нарисної геометрії та графіки Полтавського національного технічного університету імені Кондратюка, кандидата технічних наук Погорілого. Відгук позитивне, зауваження. Текст автореферату написаний зрозумілою мовою, але є граматичні помилки. Від професора кафедри геометричного моделювання та комп'ютерної графіки Національного технічного університету, Харківський політехнічний інститут, доктора технічних наук професора Ніцина. Відгук позитивний, зауваження. В авторефераті на сторінці 11 допущена друкарська помилка, а саме: посилання на рисунок 9 має бути розміщеним у кінці речення, що починається словами «для встановлення основних моделей втрат», а не у кінці наступного речення. Від професора кафедри нарисної геометрії, інженерної та комп'ютерної графіки Національного технічного університету, Київський політехнічний інститут імені Сікорського, доктора технічних наук Вірченка. Відгук позитивний, зауваження. Одне з завдань дослідження полягало в розробці структурно-функціональних моделей процесу формування та розвитку просторової уяви. Однак це не знайшло достатньо свого відображення у тексті автореферату. Від завідувача кафедри прикладної та вищої математики Чорноморського національного університету імені Петра Могили, доктора фізико-математичних наук, професора, заслуженого діяча науки і техніки України Хомченка. Відгук позитивний, зауваження. В тексті автореферату не вистачає пояснення того, чого щодо застосування часових обмежень дозволило покращити результативність тестування. Також відсутні в тексті автореферату пояснення щодо використання в тексті задач на рисунку 10 не дає можливість повністю оцінити створений автором навчально-оціночний курс. Від заступника кафедри інженерної механіки Військової академії доктора технічних наук доцента Ізмаїлової відгук позитивні зауваження. Автор недостатньо уваги і приділив впливу цільового обмеження профіль стримування в реалізації графічних технологій розвитку просторової уяви. Від завідувача кафедри машин та обладнання технологічних процесів Київського національного університету будівництва та архітектури, доктора технічних наук, заслуженого діяча науки і техніки України, професора Назаренка. Відгук позитивний, зауваження. У якості зауваження варто відмітити деякі граматичні неточності. Професора кафедри вищої математики та математичного моделювання Херсонського національного технічного університету, доктора технічних наук, професора Толученко. Відгук позитивний, зауваження.
Але при формулюванні висновків та отриманих результатів дисертаційне дослідження здобувач не наводить статистичних показників, які свідчать про користь висунутих пропозицій та використання та використовує розмиті формулювання на зразок запропоновано способи усунення деяких обмежень. Від завідувача кафедри телекомунікаційних систем та мережні Дніпропетровського національного університету імені Олеся Гончара, доктора технічних наук професора Корчинського відгук позитивне зауваження. Відсутня формалізація проблеми оптимізації процедур оновлення тестів, перевірки та розвитку просторової уряви, цільова функція обмеження. Також розумки 7 та 8 мало інформативні, оскільки не супроводжуються аналізом наведених залежностей. Від доктора технічних наук, професора кафедри інженерної та комп'ютерної графіки Луцького національного технічного університету професора Пустюльги відгук позитивне зауваження. За автореферату незрозумілим є призначення і роль блоку допоміжне завдання, використаного у схеми комбінованого алгоритму на рисунку 4. Також незрозуміло, чому на сторінці 18 реферату до переліку статей, які включені до фахових видань, увійшли дві статті з однозначною назвою пункти 8 та 9. У мене все. Дякую. Дякую. Чи є питання до секретаря? Немає. Переходимо до дискусії по роботі. Слово надається офіційному опоненту, доктору технічних наук, професору Юрчуку Володимиру Петровичу. Спочатку я прошу дозволу президії дозволити зачитати за скороченою програмою. Дякую. Відгук офіційного опонента на дисертаційну роботу Гонти Вікторії Сергіївни на тему «Графічні технологічні засоби розвитку просторової уяви, подану до захисту на спеціалізовану вчену раду Д26056-06 при Київському національному університеті будівництва і архітектури Міністерства освіти і науки України на здобуття наукового ступеня кандидата технічних наук за спеціальністю 050101 прикладна геометрія, інженерна графіка. Перше. Загальна характеристика роботи. Дослідження графічних технологічних засобів розвитку просторової уяви є важливою проблемою, яка впливає на рівень якості просторових знань особистості. На сьогоднішній день в прикладній геометрії та інженерній графіці спостерігається нагальна потреба в оперуванні просторовими графічними образами, яка здійснюється в умовах виконання графічних задач, спричинених підвищеною пізнавальною здатністю студентів, професійними потребами та рівнем сучасних графічних технологій. В результаті цього попит у засобах розвитку просторової уяви стає більш вимогливим за рахунок інтегрування нових потреб, що передбачає підсилення контролю якості та врахування системи обмежень. Як наслідок, засоби та методики оцінювання рівня просторової уяви стають значно складнішими, оскільки повинні передбачати урахування факторів та критеріїв, як у складній багатокомпонентній системі. Однак дуже часто при зростанні складності засобів розвитку просторової уяви підвищується ймовірність допущення помилок та зменшення важливості впливу складових елементів даної системи. Очевидно, що детальний розгляд складових елементів просторової уяви та створення графічно-технологічної навчально-оцінювальної бази з урахуванням і подальшим усуненням всіх виявлених прогалин відіграє важливу роль у подальшому розвиненні графічних та технологічних засобів розвитку просторової уяви та популяризації підвищення рівня просторового мислення серед абітурієнтів, студентів та кваліфікованих спеціалістів вищих навчальних закладів. Особливо це стосується Київського національного університету будівництва і архітектури, який працює за цим напрямком. Друге. Зв'язок роботи з науковими програмами, планами, темами. Результати дисертації апробовано та впроваджено шляхом включення окремих модулів у навчальні програми ліцею інформаційних технологій номер 79 міста Київ на уроках інформатики у старших класах. Результати дисертаційної роботи Гонти Вікторії Сергіївни впроваджено в навчальний процес КНУБА як елемент підсумкового контролю навичок просторового уявлення студентів першого курсу навчання усіх факультетів в межах дисципліни інженерна та комп'ютерна графіка. Ступінь обґрунтованості наукових положень, висновків і рекомендацій, сформованих у дисертації. Алгоритмізовано графічні технологічні перевірки, тренування та розвитку просторової уяви з можливим трансформуванням у розвиваючі просторові ігри. Виявлено систему функціональних обмежень в реалізації графічних технологій розвитку просторової уяви та запропоновані важливі шляхи їх вирішення. Розроблено графічний дистанційно-навчально-оцінювальний курс «Простір.UI»,
метою якого є якісний графічно-технологічний та навчально-оцінювальний процес. Методи дослідження застосовані в дисертаційній роботі – системний аналіз, експеримент, моніторинг, опитування, алгоритмізація процесів та метод геометричного моделювання. За загальною сукупністю використаних автором методів можна зробити висновок про достатній рівень обґрунтованості сформульованих висновків та отриманих наукових положень. Четверте. Наукова новизна і достовірність отриманих результатів та висновків. Автором вперше типологізовано за змістом методи розвитку просторової уяви. Друге. Розроблено та досліджено структурно-функціональну модель формування розвитку просторової уяви. Третє. Розроблено схему побудови психофізіологічних властивостей, які формують процес просторової уяви. Четверте. Встановлено основні критерії тестів розвитку просторової уяви та їх складові. П'яте. Проведено порівняльний аналіз тестів з урахуванням технологічної основи когнітивних здібностей та конструктивних елементів. Шосте. Створено та детально описано чорну скриньку навчально-оцінювальної комп'ютерної гри з використанням комбінованого алгоритму тесту розвитку просторової уяви. Сьоме. Проведено дослідження обмежень на результативність тестів розвитку просторової уяви. Восьме. Запропоновано 4 види тестів розвитку просторової уяви, такі як тест швидкості, тест просторової потужності, тест результативності та тест просторових здібностей абітурієнта. Дев'яте. Удосконалено блок-схему алгоритму тестів розвитку просторової уяви, тобто комбінований алгоритм, та систему виявлення прогалин у тестах та засоби їх усунення. Десяте. Розроблено та реалізовано дослідно-експериментальний курс «Простір UI». П'ятий розділ. Практичне значення одержаних результатів дисертації. Полягає в розробці оптимального за параметрами та вимогами комбінованого алгоритму тестів розвитку просторової уяви навчально-оцінювального комплексу «Простір UI» з метою якісного графічно-технологічного та навчально-оцінювального процесу, що складається з просторових задач зростаючої складності. Навчально-оцінювальний курс «Простір UI» реалізується при підготовці фахівців будівельної галузі в рамках лекційного курсу «Як збудувати місто, в якому варто жити», що особливо важливо зараз. І це запропоновано компанією КАН згідно з довідкою про провадження результатів дисертаційної роботи. Відображення наукових положень в публікаціях. Результати дисертаційної роботи опубліковані в 12 наукових працях. З них одна входить до наукометричних баз Польщі, 5 у фахових наукових журналах і збірниках України та 3 тези-доповіді на конференціях. 7. Мова та стиль дисертації. Дисертація та автореферат написані державною мовою. Стиль і виклад роботи логічний, послідовний і повністю відповідає вимогам до наукових праць. Зміст роботи повністю висвітлює наукові результати та їх використання у виробництві. При викладенні тексту застосовується наукова лексика і термінологія відповідна. Аналіз дисертаційної роботи. На рецензування подана дисертаційна робота, яка складається із анотацій, вступу, 4 розділів, висновків, списку використаних джерел і додатків. Загальний обсяг дисертації становить 201 сторінку, у тому числі 150 сторінок основного тексту, 59 рисунків, 9 таблиць, список використаних джерел із 130 найменувань та додатків. І дозвольте зачитати. Відповідність дисертації встановленим вимогам. Перша. Дисертаційна робота виконана відповідно до вимог оформлення наукових праць. Достовірність отриманих результатів підтверджується логічним аналізом стану питання, системно спланованими дослідженнями та комп'ютерною обробкою результатів досліджень. Зміст дисертації роботи логічно викладений з послідовно ув'язаною структурою. Результати роботи в повній мірі висвітлюють рішення сформульованих завдань у визначеній області досліджень. Результати досліджень представлені на конференціях та обговорені на семінарах, повністю представлені в опублікованих фахових працях і з педагогічної точки зору відповідають науковим змінам. Це у повній мірі є актуальним, особливо враховуючи дослідження головного виконавчого директора Всесвітньої академії наук і мистецтв Гаррі Джейкобса США про те, що освіта потребує змін, особливо цього потребує розвиток сучасних технологій.
Висновки узагальнюють отримані результати за суттю наукових положень та практичні рекомендації і спровадження. Десяте. Зауваження та пропозиції щодо змісту та оформлення дисертаційної роботи. Перше. Розглядаючи структуру, навчально-оцінювальний курс «Простір UI», рисунок 48 дисертацій, доцільно було б показати структуру всього сайту. Це, що дозволило б оперувати всіма важелями наочності курсу з можливістю переміщення деяких блоків у підкурси чи створення додаткових спеціалізованих блоків. Друге. Доцільно було б проілюструвати рекомендації запропонованих видів тестів чи їх складових для конкретних спеціальностей КНУБа. Третє. У процесі графічного представлення розподілу результатів тесту просторової потужності, запропоновано автором, та тесту класичної форми, доцільно було б додатково використати табличні дані, що дозволило б надати рекомендації для використання курсу у навчальних закладах іншого профілю. Було б також доцільним у додатку роботи помістити тестові завдання у збільшеному масштабі для більш детальної ілюстрації алгоритму тестування з метою прийняття більшої кількості абітурієнтів в експерименті. П'яте. В авторефераті і дисертації існують незначні відмінності між переліком поставлених задач і висновками по роботі. Шосте. Як побажання, хочу висловити надію, що на базі рецензованої роботи буде створений програмний продукт, методичні рекомендації чи спеціалізовані підручники, здатні в інтерактивному режимі надавати рекомендації абітурієнтам Київського національного університету будівництва і архітектури та інших вищих навчальних закладів щодо розвитку та вибору спеціальностей, виходячи з результатів тестування індивідуальних просторових здібностей кожного із них, тобто персональних здібностей кожного з рекомендаціями після опробування результатів. Висновок. Дисертаційна робота Гонти Вікторії Сергіївни проведена за актуальною темою наукового пошуку. Основні результати достатньо обґрунтовані, узагальнені. Наукові положення зрозуміло адаптовані та використання показано на практиці. Нові рішення, запропоновані здобувачем, добре аргументовані та об'єктивно оцінені у порівнянні з уже відомими результатами. Дисертація підготовлена автором особисто. Істотний особистий внесок здобувача у розв'язання наукового завдання досліджень графічних технологічних засобів розвитку просторової уяви. Рівень системності досліджень свідчить про достатню наукову зрілість автора, його здібності до логічного та послідовного ведення досліджень для отримання об'єктивних даних та формулювання з них висновків теоретичного та практичного значення. Основні результати досліджень в повній мірі були опубліковані автором у фахових наукових виданнях України та інших держав, пройшли належну апробацію та були схвально оцінені науковцями. Надані у дисертації зауваження носить дискусійний характер. Загальний висновок. Дисертаційна робота Гонти Вікторії Сергіївни на тему «Графічні технологічні засоби розвитку просторової уяви» є завершеною науковою працею, яка своїм рівнем та практичною цінністю, змістом та оформленням повністю відповідає вимогам пункту 9, 11 та 12 порядку присудження наукових ступенів, затверджено постановою Кабінету міністрів України від 24.07.2013 року номер 567 щодо дисертації на здобуття наукового ступеня кандидата технічних наук за спеціальністю 05.01.01 прикладна геометрія, інженерна графіка. Офіційний опонент, підпис, вчений секретар КПІ, підпис, печать. Дякую за увагу. Дякую, Володимир Петрович. Чи є питання до офіційного опонента? Немає. Дякую. Слово надається офіційному опоненту Усенку Валерію Григоровичу. Шановний голово, шановні члени вчені ради, дисертаційна робота Гонти Вікторії Сергіївни на тему «Графічні технологічні засоби розвитку просторової уяви» безумовно є актуальною. Ця актуальність обумовлена відсутністю відомих системних досліджень графічних технологічних засобів розвитку просторової уяви, зокрема факторів формування просторової уяви, їх функціонування, а також оптимізації. Це, звичайно, вимагає розробки системного та технологічно обґрунтованого підходу у підвищенні рівня розвитку просторової уяви.
Звичайно, що розвиток просторового мислення студентів інженерних, архітектурних і інженерних спеціальностей закладів вищої освіти є одним із пріоритетних напрямків сучасної освіти. Практична відсутність системного та технологічного обґрунтованого підходу у застосуванні графічних засобів розвитку просторової уяви при розв'язанні практичних завдань визначає актуальність цієї дисертаційної роботи, її мету, об'єкт і предмет дослідження. Робота пов'язана з науковими програмами, планами і темами, зокрема, виконувалась відповідності до тематики науково-дослідної роботи кафедри архітектурної конструкції КНУБА за напрямком розробки геометричних моделей складних об'єктів та процесів. Ступінь обґрунтованості наукових положень, висновків та рекомендацій. Викладені в дисертаційній роботі наукові положення, висновки і рекомендації є достатньо обґрунтованими, достовірними. Вони спираються на загальнонаукові фундаментальні положення сучасної науки. Результати наукових досліджень вітчизняних і закордонних вчених, які вивчали проблеми просторових здатностей людського мозку. Достовірність розроблених положень дисертації підтверджена чисельними експериментами, створеними та впровадженими практичну діяльність графічного дистанційного навчального оцінюваного курсу ProStyle.ua для забезпечення якісного графічного технологічного навчально-оцінюючого процесу у закладах вищої освіти. Науково вона знає достовірність отриманих результатів і висновків. Дисертантом вперше розроблено змістовну типологію методів розвитку просторової уяви та розроблено схему опису психофізіологічних властивостей, які формують процес просторової уяви. Встановлено основні критерії тестів розвитку просторової уяви та їх складові для проведення порівняльного аналізу тестів з урахуванням технологічної освіти, основи когнітивних здібностей та конструктивних елементів. Проведено дослідження обмежень та результативність тестів розвитку просторової уяви, для чого запропоновано 4 види тестів – швидкості, просторової потужності, результативності та просторових здібностей абітурієнта. Удосконалено схему алгоритму тестів розвитку просторової уяви, систему виявлення прогалин у тестах і засоби їх усунення. Розроблено та реалізовано дослідно-експериментальний курс ProStyle.ua. Результати дисертаційного дослідження мають перспективи подальшого розвитку. Наприклад, створена та детально описана чорна скринька навчально-оцінювальної комп'ютерної гри з використанням комбінованого алгоритму тесту розвитку просторової уяви. Практичне значення одержаних результатів, що отримані дисертантом, полягає у розробці оптимального по параметрам та вимогам комбінованого алгоритму тестів розвитку просторової уяви навчально-оцінювального курсу ProStyle.ua. Для забезпечення якісного графічно-технологічного та навчально-оцінювального процесу, до якого входить ряд просторових задач зростаючої складності. Оцінювальний курс ProStyle.ua реалізується у процесі підготовки фахівців будівельної галузі в межах лекційного курсу «Як збудувати місто, в якому варто жити» для компанії КЕН, що свідчить довідка про провадження дисертаційної роботи. Результати роботи використовуються в ліцеї інформаційних технологій номер 79 міста Київ та уроках інформатики за темою «Побудова геометричних фігур у просторі засобами програмування» та в процесі підготовки ліцеїстів до вступу до закладів вищої освіти. Розроблений курс впроваджено в навчальний процес дисципліни інженерна та комп'ютерна графіка та використовується під підсумковому контролі навичок просторового уявлення студентів всіх факультетів КНУБА першого року навчання. Відображення наукових положень у публікаціях. Основні етапи науково-метричних та практичних досліджень, їх результати та висновки достатньо повно відображено в 9 наукових працях, 3 з яких опубліковані в виданнях, що входять до міжнародних науково-метричних баз, 6 входять до переліку фахових видань, затверджених Міністерством освіти України. Автореферати висвітлюють основні розділи дисертаційної роботи та отримані наукові результати. Робота містить достатню кількість ілюстративного матеріалу. Дисертація і автореферат написані державною мовою, стиль і виклад роботи логічний, послідовний і повністю відповідає вимогам до наукових праць. Зміст роботи повністю висвітлює наукові результати та їх використання у виробництві. При викладенні тексту застосовується наукова лексика і термінологія. Оцінка змісту роботи. Дисертаційна робота складається зі вступу 4 розділів загальних висновків списку використаних джерел та додатків. Повний обсяг роботи – 201 сторінка, в тому числі 150 сторінок основного тексту, 59 рисунків, 9 таблиць. У вступі розкрито актуальність теми дисертації, пов'язано зв'язок роботи з програмами, планами і темами, сформульовані мета і завдання досліджень, викладено наукову новизну та практичне
значення одержаних результатів, а також особистий внесок здобувача опублікованих праців. У першому розділі виконано загальний аналіз процесу формування просторової уяви. Досліджено три фази просторового інтелекту, в яких було виокремлено просторову уяву як частину інтелекту в останній факторній фазі. Виявлено місце та роль геометрії у розвитку просторової уяви, починаючи з початкової та середньої школи. Розроблено та ситуалізовано структурно-функціональну модель формування розвитку просторової уяви, ефективність якої перевірено шляхом проведення статистичного аналізу на уроках інформатики в ліцеї інформаційних технологій номер 79 міста Києва. У другому розділі відображено проведені дослідження психофізіологічних властивостей, які формують процес просторової уяви та алгоритмізації тестування рівня просторової уяви, основних форм подання просторових завдань та технологічної формалізації загальної методики розвитку просторової уяви. На підставі проведеного порівняльного аналізу, тестів оцінки просторової уяви та технологічними ознаками створено та перевірено комбінований алгоритм тесту розвитку уяви, основою якого є 4 види алгоритмів, використання широкого різновиду просторових задач та додаткових елементів тестування. Розглянуто та розмежовано розробку графічних технологій ЕПУ як різновид інформаційно-навчальних систем, елемент ігор віртуальної реальності. Третій розділ відображає комплексне дослідження основних функціональних обмежень при впровадженні графічних технологій розвитку просторової уяви. В ході експерименту встановлено важливість врахування фактора часу та логічної послідовності завдань у технології розвитку просторової уяви. Виконано представлення результатів експерименту та графіку шкали часу на діаграмі проходження двох варіантів тесту – логічного та хаотичного – з врахуванням результативності виконаних завдань. Виконано комплексне дослідження впливу вікових та індивідуальних особливостей пам'яті на результативність тестів розвитку просторової уяви, на основі чого сформульовано комплекс умов психології пам'яті в розробленому комбінованому алгоритмі ТРПУ. Виконано аналіз основних фільтрів втрат інформації та запропоновано деякі способи їх усунення. Четвертий розділ присвячений прикладу реалізації роботи, а також обґрунтуванню застосування створеного навчально-оцінювального курсу. На основі виконаних досліджень створено, протестовано та впроваджено навчально-оцінювальний курс ProStar.ua на основі системи дистанційного навчання Moodle. Відповідно до розробленого курсу проведено детальне дослідження одного з тестів курсу «Тест швидкості» з використанням комбінованого алгоритму тестів розвитку просторової уяви з врахуванням деяких обмежень. У процесі дослідження роботи дистанційно-навчально-оцінювального курсу визначено деякі недоліки ТРПУ та знайдено можливі варіанти покращення структури тестування. Як виявилося, одним із головних недоліків цієї структури є застосування різних форм презентації графічної складової завдання. Тому серед громадян різного фаху та віку було проведено опитування для визначення найбільш прийнятної та зрозумілої форми подання графічної інформації. Результати показали, що найменше помилок було допущено в кубічній традиційній моделі та традиційній моделі з використанням тіней. У розділі достатньо досліджені питання інтеграції, конструювання та впровадження дистанційного навчального курсу ProStar.ua. Створений курс дозволяє інформативно демонструвати графічне представлення результатів перевірки рівня просторових знань тестованих учнів, абітурієнтів та студентів. У висновках створені основні результати досліджень та надано рекомендації щодо їх впровадження. У додатках наведено приклади реалізації, документи про впровадження результатів дослідження, а також список публікацій. Зміст автореферату і основних положень дисертації в повній мірі висвітлюють рішення сформульованих завдань у визначеній області досліджень. Зауваження та пропозиції щодо змісту та оформлення дисертаційної роботи. Робота характеризується позитивно в цілому і дисертаційне дослідження, але варто вказати на деякі дискусійні зауваження. Перше, у першому розділі дисертації потрібно було б вказати більш широкий перелік дослідників і не обмежуватися двома-трьома найбільш відомими науковцями. Друге, було б доцільно відобразити, як впливають різні типи просторових завдань на різні види пам'яті людини. Третє. В авторефераті і дисертації існують незначні відмінності між переліком задач і висновками. Четверте. У дисертації варто було б зобразити більший акцент на геометричну частину у завданнях
тестів. П'яте. Доцільно було б в подальших дослідженнях розробити найбільш ефективні моделі візуалізації класичних методів подачі завдань та застосувати 3D-технології у навчально-оцінювальному курсі ProStyre.ua. У цілому, з рахуванням наведених вище зауважень, необхідно відзначити високий загальний рівень виконаного дисертаційного дослідження. Висновок. Представлена до захисту дисертаційна робота Гонти Вікторії Сергіївни є завершеною науковою роботою, що має важливе наукове та практичне значення, в якій розв'язана актуальна наукова проблема дослідження засобів розвитку просторової уяви та подальшої розробки графічно-технологічного курсу. Зауваження, які були надані до автореферату та дисертації, мають дискусійний характер. Таким чином, дисертаційна робота Гонти Вікторії Сергіївни на тему «Графічні технологічні засоби розвитку просторової уяви» являє собою завершену наукову працю і за своїм рівнем та практичною цінністю, змістом і оформленням повністю відповідає вимогам пунктів 9, 11 та 12 порядку присудження наукових ступенів, затвердженої постановою Кабінету міністрів України від 24.07.13 року номер 567 щодо дисертації на здобуття наукового ступеня кандидата технічних наук за спеціальністю 05.01.01 прикладна геометрія, інженерна графіка. Офіційний опонент, кандидат технічних наук, доцент кафедри нарисної геометрії та графіки Полтавського національного технічного університету імені Юрія Кондратюка Усенко Вигер. Дякую. Дякую. Чи є питання до офіційного опонента? Немає. Дякую. Сідайте. Вікторія Сергіївна, ви можете відповісти на зауваження та питання, які містились у відзивах на автореферат та роботу і опонентів. Відповіді на запитання Юрчука Володимира Петровича. Перше питання. Погоджуюся з зауваженням, в роботі вказані всі основні сторінки сайту, однак окремо потрібно було вказати і повну структуру сайту. Друге питання. Деякі представлені види завдань можливо використовувати під час тестування абітурієнтів КНУБа для надання рекомендацій при вступі. Наприклад, правильно виконане завдання з тесту на психічне обертання, рисунок 52 у дисертаційній роботі, свідчить про розвинутий фактор просторового обертання, просторової ротації, який необхідний під час проєктно-конструкторських робіт систем водопостачання та водовідведення за спеціальністю 192 будівництво та цивільна інженерія спеціальністю водопостачання та водовідведення. З іншими відгуками опонента Юрчука погоджуюсь. У зв'язку з обмеженим обсягом дисертації продовження та подальше провадження роботи віднесено до напрямків наступних досліджень, котрі вже дали деякі цікаві результати, і над цим далі працюємо. Дякую. Відповіді на запитання Усенка Валерія Григоровича, офіційного опонента. Перше. Щодо переліку науковців за даною темою, вважаю недоцільним висвітлення досліджень, напрямки котрих не стосуються теми мого дисертаційного дослідження, чи не є актуальним методу розвитку чи перевірки просторової уяви. Останнє. Перспективами розвитку подальших досліджень і є підвищення наочності графічного навчального матеріалу, використання нестандартних та сучасних методик для практичного засвоєння нових знань, наприклад, використання технології Leap Motion або 3D, інших також. Відповіді на зауваження зроблені у відзивах на автореферат. Відгук Чернікова, професора Чернікова. У авторефераті на сторінці 10.11 описано та графічно представлено результати дослідження одного з цільових обмежень функції часу. Інші цільові обмеження, форми їх реалізації та запропоновані способи їх усунення описані у третьому розділі дисертаційної роботи. З другим зауваженням погоджуюсь. На відгук на зауваження доктора технічних наук професора Гумен. Аналітичний огляд, типологічне впорядкування та порівняльний аналіз існуючих методів розвитку і перевірки просторової уяви викладено у матеріалах дисертаційної роботи. Відгук на відзив доктора технічних наук Устенка. Деякі види завдань просторового орієнтування неможливо реалізувати у модулі тестування об'єкту орієнтованого динамічного навчального середовища Moodle, на жаль. Відповідь на відгук доктора технічних наук Вірченка. Погоджуюсь з першим зауваженням. Опис розробки структурно-функціональної моделі процесу формування та розвитку просторової уяви описано у першому розділі дисертаційної роботи.
відгук на зауваження Хомченка, професора Хомченка. Погоджуюся з першим зауваженням. Результати експерименту показали, що застосування часових обмежень дозволило скоротити час на виконання завдань. Результати експерименту з врахуванням функції часу графічно представлені на рисунку 7. Друга відповідь на зауваження. У тексті автореферату описано, що наповнення банку тестових завдань проводиться шляхом використання різних просторових задач із загальновідомих тестів. Основну увагу приділено завданням тесту 3DW, МРТ, СОТ та ДАТ. Більш детально це описано у четвертому розділі дисертаційного дослідження. З іншими зауваженнями погоджуюсь. Дякую. Так, дякую. Шановні опоненти, ви задоволені відповідями здобувача? Володимир Петрович. Я хотів ще просто як прохання не тільки КНУБа давати побажання, а хоча б вищим навчальним закладам політехнічного профілю. У нас їх дуже багато. Дякую. Так, Валерій Георгійович. Задоволений. Дякую. Будь ласка, сідайте. Так. Шановні члени ради, переходимо до дискусії по роботі. Хто бажає виступити? Будь ласка, професор Ваня. Я так вважаю, що робота є кандидатською. Я буду підтримувати цю роботу. Те, що в роботі робота пов'язана з психологією і педагогікою, це повинна бути, якщо ми хочемо втручатися в розробку штучного інтелекту, інакше не може бути. Вважаю, що робота має перспективу на розвиток. Як елементи, такі діючі елементи в різних тренажерах, в тому числі для льотчиків, для спецназовців. І є ще одна галузь. Справа в тому, що ми мислимо образами. І якщо якась людина має травму якусь чи після інсульту, встановлення такої людини не може обійтись без того, і навіть, мабуть, буде встановлення відбуватися з більшою швидкістю, якщо будуть от такі тренажери по розробці мислення образами, бо це природно для людини. Я вважаю, що робота має перспективу і буду її підтримувати. Дякую. Дякую, Володимирович. Будь ласка, хто ще бажає висловитися? Будь ласка, професор Пилипака. Я цю роботу вже слухав, доповідала її Вікторія Сергіївна у нас на семінарі. От, я тоді їй давав питання, вона впевнено відповідала, так, як і сьогодні, до речі. От, ну, і що я хочу сказати? Відчувається, що людина має відношення до педагогічного процесу, тому що вона от себе і знає матеріал, тому що при доповіді вона почуває себе досить впевнено. От. Я цю роботу підтримую. Дякую, Сергій Петрович. Будь ласка, професор Сазонов. Первое, безусловно, конечно, эксклюзив, ну так бы сказал, объект исследования для нашей специальности достаточно эксклюзивен, безусловно. Это первое. Да, да. Но, тем не менее, я вот послушав доклад, не первый раз я слушаю доклады Виктории Сергеевны, у меня нет сомнения в том, что выполняется действительно или выполнилось действительно научное исследование. Вот я получил удовлетворение от того, что я чувствую, что нам доложено научное исследование. Ну и третье, сам процесс доклада, ответов на вопросы и так далее показывает, что Виктория Сергеевна уже действительно созрела как в качестве кандидата наук. То есть я буду голосовать за, у меня никаких сомнений нет. Хорошо, спасибо большое. Кто еще желает выступить? Пожалуйста. Я тоже уже не первый раз слышу эту работу. Значит, и очень рад, что она появилась, потому что действительно она очень важная тема, особенно, может быть, даже для... Ну, у нас при поступлении в некоторый факультет есть объемно-пространственная композиция.
значит, среди абитуриентов экзамен. Так вот, очень перспективный может быть как раз связать пространственное представление с вопросами композиции объемных пространственных. То есть, безусловно, работа очень интересная, очень нужная. Но вот мы попытались тут втроем решить одну задачку, и вы знаете, не смогли. То есть, может быть, надо хотя бы на членах совета проверить эту пространственную яву. То есть надо, конечно, посмотреть корректность постановки задач. Они должны быть все-таки достаточно простыми, потому что очень сложные задачи не направлены на то, чтобы развивать представление. В общем, работа очень интересная. Спасибо. Так, дякую, Олег Васильович. Будь ласка, хто ще бажає висловитися? Нема. Так, ну що, тоді дозвольте мені підвести. А, будь ласка, професор Ковальов Сергій Миколаївич. Ну, я теж буду підтримувати цю роботу, а от по замечання хотів би сказати таке, що, по-моєму, потрібно було більше уваги уділити іменно графічним технологіям, тому що тут весьма, так сказать, тонкая грань между науками техническими, между нашей наукой, прикладной геометрией, и педнауками. Вот немножко надо было, во всяком случае, в докладе сместить этот акцент. Ну, а так, в общем, я буду поддерживать. Спасибо большое. Кто еще желает высказаться? Так, ну что ж, будем подводить итоги. Позвольте мне сказать пару слов. Хотелось бы отметить, что работа актуальна в том смысле, что мы начинаем приоткрывать завесу именно графических технологий в нашем репертуаре наших диссертаций, в тематике наших диссертаций. Действительно, графические технологии сейчас очень востребованы, а получается, что мы как бы поспеваем за той тенденцией, которая уже явилась на практике в разработке программных продуктов, различных интеллектуальных систем, систем искусственного интеллекта, тренажеров и так далее. Я думаю, что в этом направлении нам надо вот членам совета и потенциальным руководителям развернуться и посмотреть в эту сторону. Поддерживаю мнение профессора Ковалева, что действительно очень тонкая грань между педнауками и именно графическими технологиями, как то обозначено в диссертации. Но надо учитывать, что эта диссертация одна из первых в этом плане, и в дальнейшем, я думаю, мы все учтем это, ну и вы в том числе. Вот я буду поддерживать эту работу, работа мне понравилась, тем более понравилась своей оригинальностью и в смысле тематики, и в смысле постановки. Я думаю, что она будет и востребована на практике. И советую вам учесть замечания Олега Васильевича. Вот видите, три профессора не смогли решить. Тут, правда, напрашивается вопрос о... Кто вообще бажає висловитися? Немає. Так. Тоді для... надається переконцеве слово для здобувача. Будь ласка, Вікторія Сергіївна. Заключне слово. Маю подякувати шановним членам спеціалізованої вченої ради, опонентам за влучні відгуки і зауваження. Я буду намагатися все далі, подалі робити по ваших відгуках і нічого не пропустити. Особливо дякую Віталію Олексійовичу, науковому керівникову. Він завжди підтримував, підштовхував і правильно направляв. Дякую дуже велике. І, звичайно, чоловіку і батькам, без них ця робота абсолютно ніяк не сталася. Дякую. Ще дозвольте передати привіти, так? Так, дякую, сідайте, будь ласка. Шановні члени Ради, нам потрібно обрати членів лічильної комісії. Є пропозиція до лічильної комісії включити наступних професорів. Сазонов, Ванін, Ковальов Сергій Миколаївич. Є заперечення? Немає. Прошу проголосувати. Ні. Хто за? Прошу опустити. Утримався? Проти? Немає. Дякую. Так, робимо перерву для голосування. Так, шановні члени Ради, продовжуємо нашу роботу. Слово надається голові лічильної комісії. Будь ласка. Були присутні на засіданні склад обраної комісії.
Ковальов, Ванін, Сазонов. Були присутні на засіданні 17 членів спеціалізованої вченої ради, зокрема 8 докторів наук за профілем розглянутої дисертації. Роздано бюлетенів 17, залишилось нерозданих 2, виявлено в урні 17. Результати голосування про присудження наукового ступеня кандидата технічних наук ГОНТИ ВС подано голосів за 17, проти немає, недійсних немає. Так. Нам потрібно затвердити протокол голосування. Хто за? Прошу голосувати. Прошу опустити. Проти? Утримався? Немає. Прийнято. Так. Чи є питання до голови? Немає. Так. І переходимо до обговорення висновку спеціалізованої вченої ради. Будь ласка, у кого є зауваження? Перше, по преамбулі, будь ласка. До пункту першого. Немає. Пункт перший на підставі результатів до пункту другого. Є по преамбулі. А, будь ласка. Угу. СНК. Вікторія Сергіївна, ви регіструєте, так? Так, хорошо. Ще зауваження? Немає. Пункт перший, будь ласка. Ну, цифри понятно, на підставі результатів. Так, є. Друге. Найбільш суттєві результати одержані здобувачем. Так, ще зауваження, будь ласка. Немає, да? Так, поїхали. Третє. Обґрунтованість та достовірність наукових положень, висновків та рекомендацій. Там взагалі немає, чим обґрунтовано. Просто положення базується, а про обґрунтованість і достовірність нічого не скажу. Переробити. Так. На практичній апробації підтверджено результатами тестових прикладів, актами впровадження, коректними методами застосування, відомих теоретичних положень і таке інше. Тобто це дуже обмежено і так куцо, як то кажуть. Так, четверте. Рівень новизни наукових положень полягає у наступному. У роботі вперше удосконалена і отримала подальший розвиток. Це з дисертації. Наскільки я пам'ятаю, у відзивах опонентів зауважень з цього приводу не було. Так, шановні опоненти, щодо новизни? Так, тоді залишаємо, але від, я тут дивлюсь, від Віталія Олексійовича, на основі, так, додана, чи хто це? Ні, це не я. Ні, не ви? Це Кащенко. А, це Кащенко, зрозуміло. А нема Кащенка? Нема. Це його почерк. Так. Ще зауваження, будь ласка, побажання. Немає, пішли далі. П'яте.
значення одержаних результатів для наукових результатів для практики. Виктория Сергеевна, общее замечание. Значит, читаем название пункта. Значение одержанных науковых результатов для практики. Такой-то, такой-то, например, навчально-оцінювальний курс «Простір UA» там и так далее. В конце. Що дозволило? И пишите конкретное, конкретный эффект для практики. Вот тогда будет понятно, что конкретно получили. То ли вы повысили объективность оценивания, процент отбора, процент классификации там, и так далее. Так, еще замечания, пожалуйста. Пішли далі, да? Шосте. Особистий внесок здобувача. Це вже готове, да? Вот тут есть такой момент, встановлення основных визначень та понять просторової уяви в геометрии та инженерной графике. Ну, не слишком ли сильно? Встановлення основных визначень та понять просторової уяви в геометрии та инженерной графике. То есть, это слишком уж, как я скажу, ну, всех мы остальных отчеркиваем и только Викторию Сергеевну оставляем. Скромнее надо быть и тщательнее. Так, Виталий Алексеевич? Ну да. Так. Еще зауваження, будь ласка, по шостому пункту. Пішли далі. Сьомий. Відповідність публікації вимогам порядку присудження наукових ступенів. Відповідність диссертації листу МОНТУ. Ну, тут, по-моєму, как бы стандартно. Да? Так. Восьме. Зауваження та рекомендації. Тут в основному рекомендації. Да, нет зауважень. Это некрасиво. Значит, зауваження надо взять наиболее весомые, такие объективные, из отзыва оппонентов. Опять же, як побажання. Ну, что это побажання? Милостливо повелевать, соизволили погладить. Так, результаты опубликованы. Тын-тын-тын-тын-тын. Вот тут был момент. Кто-то в замечаниях писал по поводу 8 и 9 пункта публикаций. Было там, да? Значит, обратите внимание, чтобы не было проколов. Так. Ну и тут пожелание от профессора Кащенко. И он нам передал, так сказать. Більше уваги необхідно акцентувати на геометрии. Значит, обратите внимание. Графические технологии, они везде, везде у вас должны быть натыканы, скажем так, простенько. Так, еще замечания, пожалуйста, по проекту заключения. Немає. Так, тоді голосуємо, кто за те, чтобы затвердить такой проект, как основа, за, прошу опустить, утримався, против, немає. Так, ну и наприкінці слово здобувачеві. Да? Так, нет, ты поздравил. А, ну да, поздравить. Мне Виталий Алексеевич поручил поздравить вас. Да. Вы уже переводили? А? Да. А ты хочешь пойти? Сейчас выступи, кофе пойдем.